Міністр соціальної політики України Андрій Рева, мабуть, надовго запам'ятає своє інтерв'ю для BBC. Бо тепер може постати перед судом і все через образливі висловлювання в адресу жителів окупованих територій. На сайті окружного адміністративного суду міста Києва вже є інформація про два позови проти міністра. Деталі розкаже Віталій Маргалик. Міністр соціальної політики Андрій Рева може постати перед судом за те, що назвав жителів Донбасу «мразями». На сайті окружного адміністративного суду Києва повідомили вже про два позови проти урядовця за таке висловлювання. На думку позивачів, міністр допустив висловлювання, що дискримінують та принижують людську гідність громадян України, жителів окупованих територій Донецької та Луганської областей України за територіальною ознакою. Йдеться про висловлювання, які пролунали наприкінці квітня в інтерв'ю BBC. Ось як тоді Андрій Рева прокоментував проблеми жителів окупованого Донбасу з отримання пенсій та інших виплат. Всі, хто були проукраїнські, всі виїхали. А той, хто хоче отримати дві пенсії, там і тут. Хай потерплять. Мені їх не шкода нікого, абсолютно, я вам чесно скажу. Мені шкода тих солдат і офіцерів і їхніх родин, які вбиті там. За цих мразів. Ці висловлювання одразу ж засудили правозахисники, громадські активісти та волонтери. До проекту «Без кордонів» і зараз звертаються пенсіонери, які, навіть приїхавши на підконтрольну територію, не можуть отримати свої пенсії за ті місяці, які були змушені прожити, шукаючи місце реєстрації чи просто хоч якесь тривале житло. Сам міністр соцполітики пізніше заявив, що його слова були вирвані з контексту, і пояснив, кого мав на увазі під словом «мразі». Особисто я вважаю, що тим громадянам України, хто зі зброєю в руках воює проти власної країни, убиває наших солдат і офіцерів, платити пенсії неприпустимо. Саме цю категорію українських громадян я вважав, вважаю і буду вважати негідниками, які самі себе поставили за межі правового поля. Тим часом в окружному суді кажуть, що наразі матеріали позовів досліджують. Питання про відкриття проваджень у справах проти міністра ще вирішується.